дуже платили. Тут такий був голова колгоспу, що як були збори і після, не знаю, чи за рік, чи за два, чи то вже було за три. І там управління було, і казали, кілько призначили вже по жнивах, щоб дати людям зерна. А туди він каже, то був наш такий Квасінський голова колгоспу, і каже, по 100 грам, то 10 дек, то як, то 100 грам, ні. По 100 грам жита дати на трудодень, а на той трудодень, то треба було дитинку робити цілий тиждень. Знаєш, на той трудодень, дурнодень, казали. І дуже плакала, він казав, дід з голоду не здохне. І так було зразу. Ну, а я робила 12 років доярку. Де? Колгос, я йшла на колгос. Ну, та тут звідти багато йшли жінок. То вже як прийшов ковтун, туди вже привезли мені 12 корчів пшениці на подвір'я. Але то був такий один рік. А то треба ще напрацювати тішку дитинку. Я кажу, мені Бог дав тільки життя. Вже я ще тільки літ прожила. Яка то праця була тяжка. То не так, як тепер мої сини їздили на Волинь там до рідного брата, татова сестра там була. Що вона має, його жінка, 60 коров доїти. Але вона каже, пані, корова заходить доятися, вийде звідти, друга заходить, то все організовував, все. А ви скільки мали? А я мала все коров 12. То така була норма, або 10, 11, я все мала 12. Я хотіла багато заробити, бо я треба було хату ставити, треба було будинок ставити, треба було тому діти вчити. І так я всі була доробила, що я пішла до лікарні на останку. Була ціла, я був між від спух, вже з тих тігарів. І так. Так було, потім була вже на полі, робила до кінця, до своїх літ. Нас була ланкова на моє місце. Моя ланкова, тому вона була Марин. І таке було, таке було добро. Я кажу, кажуть мої діти, що багато живують за Росію. Я кажу, матінко Божа, щоб той синій час ніколи не вертав нікому. Бо кричуть, що тепер біда. Ви біди не знаєте. Ви, діти, біди не знаєте, і дай Боже, ви не... А я ту біду виділа наскрізь. Від маленької дитини я ту біду виділа. Що на бусаті взяла гумаки під паху, бо Боже, аби залечити до колгоспу на бусаті. І те, що було так тяжко наробити, що най Господь Бог оборонить. Ой, Боже, щоб той ще час нікому не вертав, і щоб ті діти не знали, то і біди. А я своїм дітям не раз, вони вже трохи то пам'ятали, бо тато на фермі був також косив. Не їздили, приїжджали зі Львова, зі школи і брали коси, і йшли йому допомагати, аби тато в неділю не косив. Але в неділю косили хлопці, хто не було йому кому помочи. То вони вже пам'ятали трохи то добро. То йшли мені допомагати, там, дати коровам їсти, або що, а теперка. Тепер ніхто не знає біди, но сильно грішуть, і грішуть люди. Так? Грішуть, що біда, але не знає, що воно ще має брати, що воно має їсти. Тепер діти корови не пасуть, пасуть старі, бо черга пасе. Діти ростуть, як лабуди. І нічого, і все, каже, що мені зле. Ой, не знаєте ви біди, най Бог боротить, щоб їм не знали.